Банк в режимі очікування. Беруть кредити, а віддавати чим ці кредити потім? Чому переговори з МВФ зайшли в глухий кут? І чи справді від кредиту залежить життя країни? Пройти 21 рік без чергового траншу Міжнародного валютного фонду буде важче набагато. Корумповані чиновники та паралізовані суди. Чому навіть за гроші Україна не може провести реформи? Приймати закон саме виключно на догоду МВФ – це абсолютно неправильно. На кону 80 мільярдів гривень. Що буде з цінами, пенсіями і зарплатами, якщо МВФ їх нам не дасть? Чи війна, як завжди у цій порі? Друзі, дві години справді цікавої дискусії. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в студії, ми починаємо. Рік без МВФ – це найбільший провал влади чи спасіння від кредитного ярма? Чи виживе наша країна без кредиту від Міжнародного валютного фонду? Хто винен, власне, в тому, що реформи у нас пробуксовують і чого нам з вами чекати? Забута місія «Рік без грошей МВФ» – це тема сьогоднішньої нашої з вами дискусії. Я рада вітати гості нашої студії – Олена Шуляк, народний депутат «Слуга народу», Нестор Шуфрич, депутат «Опозиційна платформа за життя», Павло Кухта, радник міністра енергетики, та Кіра Рудик доїжджає до нас, за декілька хвилин доєднається. Також з нами Артур Герасимов, співголова фракції «Європейська солідарність». Вечір добрий. Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, колишній заступник голови Національного банку України. Добрий вечір. Також, друзі, до нашої дискусії обов'язково долучиться народний депутат Данило Гетьманцев, це голова парламентського комітету з питань фінансів, і радник президента з економічних питань Олег Устенко. Безумовно, наші глядачі, вони, на жаль, фізично не присутні в студії, але шляхом онлайн вони завжди будуть долучені до нас. Добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні з нами. Правила ви знаєте, як тільки у вас виникає будь-яке запитання до когось з учасників нашого ефіру, будь ласка, звертайтесь до наших редакторів, у вас буде можливість задати запитання і безумовно отримати відповідь. Ну і, шановні учасники ефіру, зверніть, будь ласка, увагу на наші картини. Традиційна, я б сказав, фішка нашої програми – це роботи українських митців, українських художників. Вони ось так от через свою призму бачать проблематику, яку сьогодні ми будемо з вами обговорювати. Сьогодні тема Міжнародного валютного фонду, взаємодія з Україною. От, власне, про це ми сьогодні будемо говорити. Власне, чому ми не отримали гроші, на які сподівалися ще рік тому? Але перш ніж розпочати дискусію, я хочу, щоб ми звернули увагу на екран, бо те, що вчора заявив представник МВФ у Вашингтоні Джері Райс, стало певним холодним душем для України і для влади, напевно. Давайте послухаємо. У нас тривають обговорення цих питань з українською владою. Ми в контакті. І певний прогрес уже є. Однак потрібно більше, щоб завершити перший перегляд програми. Ми чекали на гроші від МВФ у вересні минулого року, потім перетягували цю дату на кінець року, очікували в наступному році. Очікування, очікування, очікування. Вчора стала заява, вона лаконічна, але у Міжнародному валютному фонді кажуть, що Україна недостатньо виконала для того, щоб отримувати ці кошти, і Міжнародний валютний фонд не бачить підстав для виділення траншу Україні. Пане Павло, питання, напевно, до вас. Що це означає? Скільки кроків назад ми зробили і скільки кроків вперед нам треба зараз зробити? Дивіться, рік без траншу – це дещо нетипово для України. Тобто наш звичний темп – це один транш на рік. Що, в принципі, замало. Ми постійно запізнювалися, ми постійно тягнули. В принципі, через це ми вічно цю програму МВФ не можемо завершити. Якщо ви згадаєте, ми так стрибуємо з програми в програму. Одна так переходить в іншу, і ми ніяк не можемо завершити і, власне, вийти в самостійне вже плавання. Що і є, напевно, остаточною нашою метою у співробітництві з МВФ. Бо вічно з ними ми явно не хочемо співпрацювати. Знову ж таки, я б не робив зараз цього трагедію, тим більше, що я думаю, що ми все-таки до вересня, сподіваюся, отримаємо цей транш. JP Morgan, інвестиційний банк, якраз в своєму прогнозі, буквально сьогодні опубліковано, вони теж казали, що вони цього очікують. Там дійсно залишилося питання голосування в парламенті по антикорупційних, по судових речах.
Але загалом це все. Тобто, в принципі, ми можемо вже рухатися вперед, отримати перегляд програми. Окей, ну, про умови ми ще будемо детально говорити, що потрібно ухвалити парламенту з тим, аби отримати цей транш. Пане Несторе, от ми рік прожили без цього траншу, чи зможемо прожити більше без нього, і чи варті ось ті гроші, які залишились, близько 3 мільярдів доларів, для того, аби виконувати ті умови, які нам Міжнародний валютний фонд пропонує? Ви знаєте, я традиційно винуждений вспомнити, скільки погибло людей в Україні від ковіду, більше 51,5 тисячі людей. При этом количество вакцинированных первой прививкой около 1 миллиона 300 тысяч и чуть менее 300 тысяч провакцинировано два раза. То есть 1 миллион 600 тысяч. В Италии за сутки вакцинируют 600 тысяч человек. 600 тысяч за сутки. И я сейчас обращаюсь к коллеге, которая представляет власть, но вы уже обязаны что-то делать для людей. То, что вы делаете, это просто преступление. Это преступная бездеятельность, из-за которой гибнут наши люди. И на этом фоне, конечно, очень больно смотреть заседания разных форумов, где о ковиде уже не говорят. За 2 недели после снятия Степанова вы с ковидом, как вы сказали, справились, вся Украина зеленая. Вопрос, зачем снимали Степанова? И вот в этом и есть ответ по поводу МВФ. Смотрите, вопрос коррупции стал номером... препятствие номер один для получения очередных траншей финансирования не только МВФ. Сворачиваются инвестиции. Инвесторы очень внимательно. Сначала было одно препятствие, это Донбасс. Сегодня коррупция. И действительно, коррупция это наш бич. Крали при Кравчуке? Крали. При Кучме крали? Крали. При Ющенко крали? Крали. При Януковиче крали? Крали. При Порошенко крали? Только крали. При этом никого не посадили, всегда догоняли по переднику. У меня возникает вопрос. А при Зеленском из действующих казнокрадов кого-то посадили? Нет. Значит, тоже крадут. Потому что они не могут ловить самих себя. И это видит весь финансовый мир. И они просто ищут возможности не давать деньги. Потом дадут деньги? Конечно, дадут. Они вынуждены дать деньги, чтобы вернуть предыдущие деньги. Они же не хотят, чтобы пропали то, что они дали раньше. Поэтому они дадут ровно столько, чтобы вернуть предыдущие. То есть это получается своего рода пирамида. Только в данном случае пирамида уже выстраивается МВФ. А я рад, что деньги не дают. Потому что при нормальной, трезвой оценке ситуации, надіюсь, що влада прийде до того, що треба розраховувати не на кредити, а на собственні ресурси. Пане Несторе, то чи варто виконувати ці умови зараз тим, аби отримати ці гроші? Так чи ні? Смотря які. Вопроси, які стосуються корупції, да, треба. Вопроси, які стосуються справедливого суду, звісно, треба. Вопросы, которые сдерживают рост пенсий, и вопросы, которые стимулируют рост тарифов, конечно, не надо. Вот это уже преступление. У нас уровень пенсии сегодня в 2 раза меньше, чем в 2013 году, а тарифы в 21 раз выше, а в долларовом эквиваленте в 4,5 раза выше. На 56%, останні дані Державної служби державної статистики, на 56% за рік зросла платіжка. Извините, очень плохо. На 56% зросла платіжка за рік. Это за год, извините. Я сказал, с 2014 года. То есть только за последний год на 56%, вы правильно говорите, поднялась стоимость платежки, при этом объем субсидий при Зеленском в 2 раза меньше, чем при Порошенко. Вы понимаете, мне сейчас признать, что субсидии при Порошенко были в 2 раза больше, это себе на горло наступить. Но я хочу говорить правду, это, к сожалению, правда. При Порошенко было 55 миллиардов. Больше 70. Сколько? Больше 70. Не, ну когда вы уходили в 2019 году, давайте тоже, было 55. 18-й год, если не помиляюсь. Ну, 18-й было действительно 70 чем-то, потом в 19-м, это же еще был ваш бюджет, Артур, было 55, сегодня, если не ошибаюсь, 36. Вот скажите мне, а люди стали в 2 раза богаче, что почти в 2 раза сократили объем субсидий?
Вот в этом и весь ответ на вопросы. Да. Сегодня за все транши МВФ платит украинец. У нас нет инноваций, у нас нет экономического взрыва, у нас за все платит пане украинец. Пане Нестор, абсолютно зрозуміло. Да. Пане Артуре, ну раз ви вже почали, ми потім надамо змогу, згадували і Петра Порошенка, в тому числі, у вас буде можливість відреагувати. Щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом, співпрацювали, зокрема, і при попередній владі також, і умови також були різними абсолютно, в тому числі і політичними. Питання таке, чи до багатьох країн висуваються політичні умови, скажіть, будь ласка, чи Україна в цьому контексті дійсно особлива? Тому що, коли мова йде про фінансово-економічний сектор, я це можу зрозуміти. Але коли мова йде там про суди, наприклад, коли мова йде про НАБУ, ну, для мене це питання. Як думаєте ви? Дивіться, я би хотів почав з фрази, яку, знаєте, як то кажуть, нет пророка в своєму отечестві. Не ми, а наші міжнародні партнери, друзі України, сказали, що за президентства Порошенка в Україні було зроблено більше реформ корисних для країни і для людей, ніж за всі попередні роки нашої незалежності. Чому це важливо? І друга теза, яку дуже важливо знати. За Порошенка все, про що ми домовлялися з МВФ, всі транші знаходили, ми виконували всі програми. Це дуже важливий момент. А тепер увага. Чи... Пане Артуре, вибачте, будь ласка, які програми? Ми не виконали жодну програму, лише одна в 96-му році була виконана урядом України. От якщо ви подивитеся, якраз 14-19 роки всі програми чітко поступали. А тепер увага. Не виконані. Якщо ви не будете... Не виконані, каже Шуляк. Були виконані. Ну, я також не знаю. А тепер увага, якщо ви не будете перебивати. Вибачте. Перше, от чому зараз грошей не отримують? Питання дуже просте. І чому важливий МВФ? Питання не тільки і не стільки в тому, скільки грошей ви отримаєте від Міжнародного валютного фонду, від міжнародних фінансових організацій. Питання в факті співпраці. Тому що, якщо ви говорите про звичайних інституційних інвесторів, про звичайних інвесторів підприємств, які створюють робочі місця, коли вони заходять в ту чи іншу країну, одне з ключових питань для них – чи співпрацюють з цією країною міжнародні фінансові організації. Так, як то кажуть, легше заходити. Ні, це набагато складніше. А це ж визначає і вартість грошей, і прийняття рішень, і так далі. Так от я поясню. Судова реформа повністю зупинена командою Зеленського. Чому? Ми розуміємо, через плівки труби, через плівки Єрмака і через інші плівки. Вони хочуть ручного управління судами. Друге, реформа корпоративного управління повністю зупинена. Чого варто тільки звільнення, вибачте, пана Коболєва, з незаконне звільнення, що визнано зараз владою, з «Нафтогазу». Окей, ми можемо по-різному відноситися до цих людей, але питання в процедурах, питання в повазі до корпоративного управління. Третє – боротьба з корупцією. Ну про що вже говорити, коли навіть гроші, які нам, міжнародні фінансові організації, виділили на боротьбу з ковідом, слуги вкрали. Вони їх виділили на своє велике крадівництво, і через велике крадівництво, вибачте, вони вам що завгодно можуть говорити, почитайте експертів-журналістів, що вони кажуть. 20% мінімум крадеться. І наступне. Повна відсутність боротьби з корупцією, навіть більше. Вони атакують НАБУ, вони атакують зараз конкурс по САП. І оце і є причини, через що сьогодні міжнародні фінансові організації не співпрацюють. І увага! Замість того, щоб брати дешеві гроші у міжнародних фінансових організацій, роблячи реформи необхідні для країни і українців, що вони гроші роблять? Вони будують піраміду ОВДП, де гроші в 3-4 рази дорожче, ніж те, що можна було зробити з міжнародними фінансовими організаціями. Пані Олена, питання, напевно, до вас. От щодо співпраці, без всякої, напевно, відповіді, я хочу почути від вас відповідь на моє запитання. Марченко заявляв у квітні про те, що зараз у нас 2 місяці буде на те, щоб ухвалити необхідні домовленості. Ми рухаємося за планом, у нас є свій маршрут, дорожня карта, що треба ухвалювати. Давид Арахамі, голова вашої фракції, казав про те, що ми до 1 червня ухвалимо всі необхідні законопроекти, які від нас вимагає МВФ. 11 червня ні законів, нічого. Ви монобільшість, нагадую, коли вам потрібно було ухвалити закон про землю, ви його ухвалили. То це свідоме неухвалення, саботаж чи що? Давайте я розкажу буквально ще декілька речей стосовно грошей Міжнародного валютного фонду. Гроші, які надає ця інституція, за їх рахунок ніколи не фінансуються державні видатки.
Ну, тобто про це все всі знають і не можна казати ніколи. Вивчали Я вивчала історію, так як і вивчала про те, що жодна програма, яка надавалася, їх було 10 в Україні, вона до кінця не була завершена. 2008 чи 9 рік? Я вас не перебувала, слухала дуже уважно. Це по-перше. По-друге. І в 15-му розрішили. Колеги, давайте я закінчу. Будь ласка, ви сказали там свою там міру популізму. Можна я тепер скажу? Ні, ми вашу помилку виправили просто, вибачте. Добре, ви довиправлялися вже всіх помилок. Проблема в тому, що в минулому році, коли в червні була підписана програма з Міжнародним валютним фондом, ми розраховували отримати другий транш, ну, звичайно, скоріше, ніж це відбувається прямо зараз. І звільнили потім Смолія, що стало першою перепоною. Було декілька речей, які стояли на заваді. Ну, по-перше, це було ухвалення так званого, як на народі знають цей законопроект як антиколомойський. Ви пам'ятаєте, що Міжнародний валютний фонд очікував, наскільки він буде ухвалений чи не ухвалений. Потім у нас була дуже неприємна ситуація з Конституційним судом, коли були намагання і спроби зруйнувати антикорупційну інфраструктуру. А для міжнародних інституцій це надзвичайно важлива історія, щоб антикорупційна інфраструктура в країні, де надається допомога, працювала. Потім у нас була величезна кількість так званого поправочного спаму, який ми там долали буквально там місяцями і місяцями. На сьогодні в парламенті знаходиться більше 10 законопроєктів, які нам потрібно ухвалити до 1 липня. Ми розраховуємо на те, що якщо потрібно буде проводити і позачергові сесії, то ми будемо їх збирати, тому що до цих законопроєктів вже подано більше ніж 3 тисячі правок, так, а якщо бути точним, 3 тисячі... Один сесійний день. 3180 поправок вже подано до тих законопроєктів, на які очікує Міжнародний валютний фонд. Ці законопроєкти, вони стосуються судової системи, вони стосуються банківської сфери, вони стосуються НАБУ, вони стосуються, один законопроєкт стосується спрощення приєднання до газових мереж. Тобто це всі закони про... оздоровлення судової гілки влади, це закони про антикорупційну інфраструктуру. Але оці 3180 правок, вони також можуть заблокувати роботу, це робить опозиція. А від кого ці поправки? То хто винен в тому, що такі прекрасні закони не хочуть ухвалювати? ОПЗЖ, ГОЛОС, хто? В нас є ОПЗЖ, який завжди використовує можливість... Тільки по земельному питанню. Ми давали багато Олена, поправок. Якби ви писали сьогодні... нормальні закони, правок би не було. Ви ж пишете непрофесійні, некомпетентні закони. Тепер стосовно нормального закону. Давайте. Стосовно нормального закону, який також нам потрібно ухвалити для продовження співпраці з МВФом. На сьогодні ота процедура, яку ви так грамотно ухвалили, да, що Конституційний суд її скасував, стосовно призначення керівника НАБУ. І нам зараз потрібно цю ситуацію виправити і привести законодавство у відповідність до Конституції. Це стосовно, як ви гарно все професійно ухвалюєте. І цей законопроект нам потрібно з вами також розглядати, тому що він стоїть на контролі у міжнародного фонду. А ви, виходить, блокуєте? Пані Олено, з вашою повагою. Цікаво, Артур, що мені подобається, от слуги чи брешуть, чи некомпетентність показують. Конкретні приклади, і ще в них майже в кожному законі корупція. Майже в кожному. Конкретні приклади. Причому, знаєте, що цікаво? Чим більш гарна назва закону в них, тим це більший сигнал, шукай корупцію всередині. Конкретний приклад. Назва закону, який вноситься в зал. От я можу помилитися в словах, але не помилюся в сенсі, в смислі. Про допомогу лікарям у боротьбі з ковідом. Ну, спробуй не проголосуй такий закон. Читаємо закон. Знаєте, що там написано? Знизити уставний капітал банків з 500 мільйонів до 200. Ні, я про що говорю зараз. Це ж МВФ зараз не стосується. Це приклад, це просто приклад. Окей, я не знаю, можливо, це і правильна ідея. Але от поясніть мені, яким чином уставний капітал банків з 500 до 200 відноситься до допомоги лікарям у боротьбі з ковідом? До чого я це веду? Щоб будь-який закон і ті, які на контролі у наших міжнародних партнерів, в них дуже багато речей всередині, які дійсно професійним депутатам приходиться виправляти. Я бачу, а зараз щодо помилок, пані Кіра, Нестор, але якщо можна, тому що є ще інші учасники ефіру. Мене тут звинувачили, що ми там якісь помилки зробили. Давайте щодо помилок. Зробіть, будь ласка, так, щоб пенсія була 120 доларів, а це сьогодні було би 3,5 тисячі гривень мінімальна,
і 5,5-6 тисяч гривень була би середня. Це так, як було тоді, коли ми робили помилку. Коли ви робили, я вже перебивав, перебивали, коли ви робили, був Азаров, який сказав, що країна стоїть перед банкрутством. 13-й рік, грудень, пані місяць, Олена, всі пам'ятають. Давайте, будь ласка. Пані Олена, країна стояла на колінах. На колінах потрібно було звертатися до Росії. Я можу голоса теж взяти. 15 мільярдів доларів тоді просити. Єлена, я можу взяти голоса, не треба. Будь ласка. Пожалуйста. Будь ласка. Давай, я спокійно вас слухаю. А чого ви нервничаєте? Я взагалі не нервую, тому що ви себе поводите не дуже коректно. Я ж коректно говорю. Зовсім некоректно. Коректності заради. Ми зараз обговорюємо пенсія, проблеми Міжнародного валютного фонду і співпраці з Україною. А це пов'язано з Міжнародним валютним фондом? Тому що вони впливають на розмір пенсії українських пенсіонерів. При всій повазі, пані Олено, не перебувайте, будь ласка. Які були пенсії при вас, будь ласка, ми всі добре пам'ятаємо. Пані Олено, пенсіонери добре пам'ятають, яка у них була пенсія в 13-му році. Керування Азарова пам'ятають. Пані Олено, які добре пам'ятають, які у них були платіжки. Коли ціна газу була 700 гривень, це об'єктивності заради, скажу, можна, сьогодні... Я підніму руку, сьогодні, добре? Можна, просто інші учасники ефіру також зачекались, пане Олено. Сьогодні це було би 2500 гривень, я чесно говорю. Позбираються кріпкі хазяйствіники, бачите? І починається якась дика дискусія, пані коли Олено, присутній один будете мене перебувати, влади. Скільки я буду говорити? Давайте, говоріть. От, це вже краще. Давайте дамо змогу, пані... Я закінчую. Якщо закінчую. Можна, да, будь ласка. Я ж не можу говорити, тому що неможливо говорити. Ви зараз стосунки з'ясовуєте, а не конструктив даєте. А зараз щодо спаму. Ви ж прийняли спеціальну процедуру щодо випадку, якщо подано більше 500 правок, ви можете їх скоротити, якщо не помиляюсь... З двох тисяч. Ви можете їх скоротити до абсолютного мінімуму, якщо не помиляюсь, по 7 правок для фракції. Спецпроцедура. Спецпроцедура, і проголосувати, за декілька годин. Тобто, ви так боїтесь, або ви так хочете, як ми боїмося. Я точно вас поэтому, не боюся. Пожалуйста, якщо ви не в состоянии приймати рішення, не ищите виноватих. Вас монобольшинство, у вас спецпроцедура по любому законопроекту. Просто ви не хочете, тому що ви боїтесь і ви не готові. Да. Зрозуміло, абсолютно, відреагуєте. Да. Відреагуєте, пані Олено, просто ласка, час обмежено. Вибачте, дамо змогу, дамо. Скоро пані... маємо на рекламу, просто йти, щоб ще ну, всі розумілися. Да. Дивіться, тут звинувачення ми йдуть постійно. Ми даємо вам змогу. Дякую, так. Дякую. 2013 рік, я хочу, щоб вся країна ще згадала ці речі. Дійсно, Україна стояла на порозі банкрутства. І тоді Янукович прийняв пропозицію Росії стосовно отримання 15 мільярдів доларів допомоги. І ми знаємо, чим це закінчилось. Це був кредит, а не допомога. Ну, кредитна допомога, так. Да. І це, чим це закінчилось? Закінчилось війною, закінчилось тим, що у нас зараз немає Криму. Тому давайте, будь ласка, ви не заговорюйте тематику, яка стосується того, до чого ви докерувалися і в якому стані була країна. Це перше. Це була репліка, пані Олено. Дякую. Да. Пані Кіро, да. Від цього тижня рік, як співпраця з МВФ на паузі. Давайте дивитися, що вимагав МВФ і що було зроблено за рік. Вимагали не тільки те, що потрібно МВФ. Насправді судова реформа в Україні потрібна не МВФ, вона потрібна Україні. Боротьба з корупцією потрібна не МВФ, вона потрібна Україні і українцям. І проблема в тому, що за цей рік ми не показали навіть прогресу. Ми не показали прогресу, тому що влада зараз виглядає як той студент, який все відкладає на останній тиждень. У нас залишилося буквально 3 пленарних тижня, за які потрібно прийняти велику кількість законопроєктів для того, щоб отримати і повернути довіру від МВФ. Що відчуваю, шансів немає з такою. Шансів дуже мало, тому що МВФ це, знаєте, такий дуже прискіпливий вчитель. Йому не можна буде здати якусь так на швидкоруч зроблену домашню роботу, за якою ми хочемо отримати підтримку. Нам потрібно зробити якісні законопроекти. Перш за все, законопроект про судову реформу. Нереально за 3 тижні прийняти достатньо законопроєктів, які є частиною пакету про судову реформу. Саме тому зараз очікувань до того, що ми отримаємо підтримку від МВФ, дуже мало. Що потрібно зараз робити? По-перше, сконцентруватися на якісних законопроєктах, які дійсно будуть потребувати мінімальної кількості правок. По-друге, потрібно всіми кроками своїми показувати, хоч поступову, хоч величезну, кроки в
цьому напрямку. Зараз ми стоїмо на місці, ми навіть кроків не показуємо. І дійсно, правда, ми щоразу втрачаємо довіру. Щоразу, коли, а цього року було, здається, 3 перегляди умов, щоразу, коли такі перегляди відбуваються і ми їх провалюємо, пані Кіро, ми втрачаємо довіру. Пані Кіро, вимушена вас переривати, але обіцяю, що продовжимо дискусію після короткої реклами. І з нами буде на прямому включенні Данило Гетманцев. Так, це голова податкового комітету Верховної Ради. Спитаємо в нього ще про плани монобільшості на наступний, принаймні, пленарний тиждень. Доєднався ці щойно. Я хочу нагадати, що ми сьогодні обговорюємо тему МВФ. Шукаємо відповіді на запитання, чому ми не отримуємо гроші, що від нас вимагає МВФ і чи готова Україна як держава виконати ці умови. Але перш ніж ми продовжимо нашу дискусію, ми хочемо показати вам реакцію наших людей. Бо ми пішли до народу і спитали у людей взагалі, чи знають вони, що таке МВФ, чи знають вони, скільки ми винні, чи знають вони про реформи, які робить держава. Бо де штаб знаходиться, так? Так, я зараз пропоную послухати. А ви знаєте, що таке МВФ? Без поняття, чесно. Міжнародний валютний фонд. Це організація, яка ввергла в бідність більшу частину Африки. Де воно знаходиться? Не знаю. Хороший питання. Штаб-квартира, по-моєму, в Брюсселі. Я думаю, що десь в Європі, типу Швейцарії. Як де? В Америці. А навіщо в Україні МВФ не дає кредити? Хто нам ще не дасть кредит? Є, це звичайно, як, він дає, щоб заробити, безумовно. Шановне керівництво наше держави мало що розуміється на економіці і загнало країну настільки далеко в борг, що невідомо, коли вона вийде з цього стану. Ці всі гроші, вони все одно йдуть кудись політикам у кишеню, до народу вони не доходять. Я вважаю, що в кредитах МВФ нічого поганого немає. Але їх потрібно, як це сказати, використовувати за цільовим призначенням. То що робити нам самим треба, а не чекати допомоги від когось. А тоді, якщо дадуть, нам що, виплачувати? І внуки наші будуть виплачувати. Отже, да, друзі, це реакція людей, їхнє розуміння того, що таке МВФ, куди йдуть, зокрема, гроші, які МВФ виділяє, і що нам потрібно для цього зробити. А тепер давайте поговоримо про те, що ж такого конкретно вимагає від нас Міжнародний валютний фонд взамін на гроші, які ми вже рік не можемо отримати. Далі довідка, будь ласка. Найперше, держава не повинна втручатися у ринок газу, а люди самі мають вибирати компанію, яка їм постачатиме паливо. По-друге, має початися реальна боротьба з корупцією. Нацбанк має стати незалежним органом, Рада повинна ухвалити закон про НАБУ і перезавантажити судову систему. Найперше, має запрацювати так званий відділ кадрів, який набере на роботу нових суддів. Перші проблеми почалися майже одразу після того, як нам виділили перший транш. Зі скандалом подав у відставку глава НБУ Яків Смолій, який заявив, що, цитую, «на Нацбанк систематично здійснюється політичний тиск». Далі Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях чиновників. Взимку під тиском протестів уряд увів ручне регулювання ринку газу і встановив тариф 6,99 за куб. І якщо навесні ціну на газ таки відпустили у вільне плавання, то з деклараціями чиновників ситуація складніша. Рада змогла повернути кримінальну відповідальність. Але так, що президент обіцяв накласти вето на закон. Буксувала і реформа суду. Пане Олександре, давайте простою доступною мовою зараз для глядача пояснимо, навіщо нам співпрацювати з МВФ, Міжнародним валютним фондом, чому в них дешеві кредити, чому у них в тому числі політичні вимоги, чому нам це так важливо, чому з 94-го, здається, так? З 4-го року ми з ними співпрацюємо. Хоча всі ті, хто знаходиться в опозиції, каже, МВФ – це зло, як тільки приходить до влади, продовжує співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Чому це відбувається? Ну, давайте почну з політики. Насамперед, це дійсно політична структура.
Так вийшло, що в 91-му році ще до референдуму про незалежність я в Банкоці декларував від імені української держави, що ми виходимо з складу місії Радянського Союзу і самостійно стаємо членом Міжнародного валютного фонду. Тобто треба зрозуміти, ми акціонери Міжнародного валютного фонду, ми отримали нашу квоту від Радянського Союзу. Тобто ми в боси, щоб ви зрозуміли, вони наші підлеглі. Правда, наша доля дуже маленька, головне – скрипка в руках Сполучених Штатів. Так, далі. Я на прикладі Бангкока даю, чому я поїхав і заявив. Тоді Горбачов дуже потребував грошей для збереження Радянського Союзу. Як зараз пам'ятаю, його представник Явлінський був в Бангкоці і просив 20 мільярдів доларів для збереження режиму. От я пам'ятаю мій виступ, я сказав, гроші не давайте, ці гроші підуть на збереження радянського режиму, придушення національно-визвольних рухів, в тому числі і в Україні. І отак їм гроші не дали, політично Радянський Союз розвалився. Давайте ми до Але це дуже конкретно. Окей. Просто ви запитали, це політично чи економічно. Насамперед, це політична організація, яка була створена після Другої світової війни, теоретично для підтримки платіжних балансів країн, які опинилися в скруті, в кризі. І це теж дуже важко зрозуміти і нашим політикам, і людям. Коли Міжнародний валютний фонд дає кредити країни, це означає, що ця країна в беді, що її уряд самостійно не здатен проводити монетарну економічну політику. І це не сигнал процвітання країни, що сюди треба інвестувати. Навпаки, це сигнал, що країна знаходиться в скруті. І, на жаль, у нас традиція 25 років, правильно, вже більше, що всі уряди перманентно просять гроші. І ми тут чемпіони. Є ще одна країна, Аргентина, яка час від часу звертається. Ну, раз на 10 років, потім криза. Потім дефолт, потім знову. А у нас все перманентно. Таких інших країн нема. І чим менше країна звертається до Міжнародного валютного фонду, тим краще. Досвід. Польща, Угорщина, Чехія. Так я запитав, чому? Один раз звернулися, були програми, за 2-3 роки вони їх виконали і сказали, дякуємо, грошей не потребуємо, будемо з вами співпрацювати через статистику, консультантів, але не через кредити. І оце має бути мета України. Так, а чому цей ланцюжок у нас досі продовжується? А тому, що ми не робимо реформи. Ну, беремо Клауса, да, це колишній міністр фінансів, потім прем'єр, потім президент Угорщини. Він уже через рік заявив, хлопці, ваші реформи Міжнародного валютного фонду на порядок нижче за рівнем, ніж ми можемо провести. Аналогічна ситуація була у Польщі з Бальцеровичем. Вони випереджали умови Міжнародного валютного фонду, і через 2-3 роки гроші були не потрібні. І от так і нам треба організувати. Я б, якщо б мав право радити владі, сказав би, давайте розірвемо цю програму. Ми можемо жити, наприклад, на цьому тижні 375 мільйонів доларів Національний банк викупив резерви. При цьому це чисті резерви. А кредити Міжнародного валютного фонду – це валові, їх треба віддавати. Так от, я би заявив, що давайте цю програму припинимо. Давайте розробимо експрес-програму на 2 роки, але це мають бути справжні реформи, не імітація. Так, треба боротися з корупцією, створювати, збалансувати, але діяти зовсім інакше. Зрозуміла позиція, зрозуміла логіка. Інакше це як білка в колесі. Так, у нас просто так, ми обмежені в часі, і дякуємо, що до нас доєднався Данило Гетманцев, це голова парламентського комітету з питань податкової та митної політики. Я вітаю вас. Напевно, що до вас питання таке саме... Вітаю студію, вітаю телеглядачів. Таке саме питання, як і до пані Олени. Чому у нас наша влада, міністр фінансів, представники монобільшості,
більшості. І з місяця в місяць кажуть, що ми знаємо, у нас є свої дедлайни. В дедлайни ми не вписуємося, не встигаємо ухвалити законопроекти. Щойно пані Олена каже, що у нас 3000 поправок, і явно, що ви не встигнете до кінця цієї сесії їх ухвалити з такою кількістю. У вас же часу не вистачить. То ви про цю проблему якось чи кволо боретеся за реформи, чи заплющуєте очі, чи відтерміновуєте з ухваленням тих законопроєктів, яких від нас чекає МВФ? Дякую. Давайте почнемо з того, а що, власне кажучи, таке МВФ. Я хочу погодитися абсолютно з колегою в студії. МВФ – це Міжнародний валютний фонд, міжнародна фінансова установа, яка надає кредити країнам, що перебувають в глибоких структурних кризах. І від нас ви ніколи не чули того, що ми вважаємо отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду перемогою. Жодного разу. Так, це свідчення того, що ми є в кризі, це свідчення того, що цієї кризи треба виходити. Проводячи от ті реформи, про які говорить Міжнародний валютний фонд. Не вимоги до країни, аби ми отримали гроші, а системні реформи, які необхідні самій країні, і які треба проводити незалежно від того, чи є міжнародний фонд, то чого чи ви не проводите їх? Банк, чи ми є ви ж, сам ви на ж влада, сам пане зі своїми Данило. Проблемами. Конкретне питання, якщо ви кажете, я ви ж кажете про ці реформи, що вони потрібні. От почуйте мене. То проводьте, у мене більшість. Да, дайте я завершу. Дякую. Тепер щодо реформ. Щодо тих документів, які ми повинні прийняти і безперечно приймемо. Я думаю, що якщо не до кінця червня, то на початку липня ми безперечно приймемо ці законодавчі зміни. І тут ті поправки, які дійсно є подані до законопроєктів, вони нас не спинять. Є відповідні механізми, як боротися з законодавчим спамом. І ці реформи, безперечно, нам потрібні. Чи не потрібні нам зміни до антикорупційного законодавства? Безперечно, потрібні. Але питання в тому, аби, приймаючи ці реформи, не перейти лінії, червоні лінії державного суверенітету. Яким чином визначати членів ВРП? Яким чином визначати голову Національного антикорупційного бюро? Яким чином формується ця комісія? Чи повинні там брати участь міжнародні експерти? Безперечно, повинні, і ми погоджуємося з цим. Але чи повинні тільки міжнародні експерти призначати керівника органу виконавчої влади, правоохоронного органу в нашій державі? Я з цим не погоджуюся, і, напевно, ми не зможемо прийняти таке рішення. Тому затримка у реалізації тих чи інших реформ пов'язана з досить складними, важкими перемовинами з нашими міжнародними партнерами, які викликані пане певним Данило, рівнем я правильно зрозуміла, недовіри, що зараз влада, пане Данило, будь ласка, почуйте мене. Пане Данило, я правильно вас розумію, що сьогоднішня влада не згодна з тими умовами МВФ, які до нас висуваються? Дивіться, це перемовини. Наші міжнародні партнери мають певне бачення тих чи інших інституцій в нашій державі. Це бачення сформовано внаслідок того, що до країни нашої є недовіра. Ви згадували Аргентину? На жаль, ми є країною, яка другою за Аргентиною по кількості дефолтів протягом своєї новітньої історії. І, на жаль, ми самі, не виконуючи жодної програми МВФ до кінця, сформували певну недовіру до себе і недовіру до тих людей. Пане Данило, до вас просто звертається, зокрема, пан Артур Герасимов. Реагує, не да, тому що вам не сподобалась фраза про дефолти. Є певна недовіра. Да, а пане Артуре, що не сподобалось, що не так? Ви знаєте, от Туростас, окей, я політик, да, от сидять шановні експерти. Пане Данило, вивчайте матеріальну частину. В Україні, якщо не помиляюся, у відносинах з міжнародною фінансовою організацією не було жодного дефолту. Так, якщо ви зараз до цього ведете, ну це була 90 реструктуризація. Артур Володимирович, я дуже один 30. Ви не в рівних умовах. Давайте дамо змогу відповісти, потім задасте. Дивіться, з'ясувати проблему дефолту. Ну дайте. На жаль, у вас є дуже коротка пам'ять. Ви думаєте, що у виборців коротка пам'ять? Але я хочу нагадати вам останній дефолт, а це був фактичний дефолт, як би ви його не називали. За вашої влади
пані Яресько виходила з того дефолту, до якого, на жаль, призвели ваше управління країною. І ми зараз маємо від вас у спадок варанти, які... Знаєте, в чому проблема цієї влади? В тому, що ми не в рівних умовах, ми не чуємо один одного. Починаючи від того, що змінюють повідомлення після телефонних розмов з свідомими лідерами і закінчуючи ефірами. Це не та тема. Скільки можна брехати? Щоб не брехати людям так, як ви брешете. Да. Пане Данило, у мене до вас ще дуже предметне, конкретне питання. Цей рік у нас Україна віддає борги, пік виплат, і цей рік піковий по виплатам 600 мільйонів гривень за весь рік. У вересні ми маємо виплатити 102 мільярди гривень. Чи є у нас ці гроші, чи справимося ми зараз? Зараз те, що ми не отримали транш, це катастрофа чи ні? І як ми будемо, на що нам розраховувати у вересні? Давайте... Почнемо з того, що ми не отримали транш. Ми перебуваємо в перемовинах, і ми цей транш, безперечно, отримаємо. Тепер щодо того, чи можемо ми обійтися без МВФ. Безперечно, ми можемо обійтися без МВФ. Це буде зробити складніше, бо ті гроші, які ми залучаємо на зовнішніх ринках, вони будуть коштувати дорожче. Вони будуть лягати на наш державний бюджет більшим тягарем у вигляді вищих відсотків. Аби залучити ці гроші на фінансування державного боргу, а ми не повинні, як попередня влада, допустити дефолт, ми повинні відповідати по боргах. І так, дуже важлива річ, я хочу, щоб її почули люди. І так, ми ставимо перед собою мету припинити кредитування Міжнародному валютному фонді. І ми хочемо це зробити, але не так безвідповідально, як це зробила минула влада, шляхом дефолту і шляхом реструктуризації, як вони це назвали, приховавши дефолт, а шляхом виплати боргів і дійсно, як країни, які вже згадувалися, і європейські країни в тому числі, вийти з програми МВФ і продовжувати співробітництво як засновник цієї поважної міжнародної організації. Тобто у нас на вересень понад 100 мільярдів є, щоб розплатитися по боргам. Да, зараз спочатку від Артура, тому що він... Так. Можливо. Дивіться, гроші залучаються шляхом розміщення євробондів на міжнародних ринках, шляхом залучення нерезидентів сюди. Якщо ви знаєте, то на цьому тижні були залучені 300 мільйонів від нерезидентів, які зайшли в наші облігації, і вони повертаються до України. Це дуже добрий знак, до речі. Тобто це постійна робота, яка проводиться Мінфіном. Да. Це процес постійний, пане, це зрозуміло, пане Данило. Вибачте, буду вас просто перебувати. Вибачте, пане Несторе. Давайте тоді по черзі, да. Тому що ми бачимо, що є... запит, так би мовити. Пане Артуре, від вас запитання, від вас буде також пане Несторе запитання. Ще раз, Данило, доброго вечора. В мене два дуже простих питання. І коротких. Перше. Пане Данило, скажіть, будь ласка, наскільки збільшився держборг України за останні півтора роки вашої влади? Пам'ятаєте цю цифру? Ну, друге давайте зразу. Друге питання. От дивіться, отут у студії, я думаю, Данило теж погодиться. Для того, щоб не було, скажімо так, потреби брати будь-які кредити, треба, щоб сильніше становилася економіка. Я правду кажу? Правду. Бачите, Данило погодився. Це важливий питання, момент. Питання давайте. Тому в мене друге питання. Чому замість того, щоб створювати і збільшувати кількість робочих місць в Україні, ви мільярди доларів сплачуєте за російську і білоруську електроенергію і вугілля? Дякую. Дивіться, ну, ви різні такі, ну, це, в принципі, не дивує, Артур Володимирович, це ваша така позиція, вигадувати різні цифри, факти, які не існують. Подивіться баланс щодо боргу, офіційну давайте статистику. Почнемо з нього. І давайте згадаємо кінець 2019 року, коли при нас вже безпрецедентно знизився державний борг, там було трошки більше 50%. Дійсно, в ковідний рік, важкий, дуже важкий ковідний рік, в якому Україна впала на 4% ВВП, до речі, менше набагато, ніж впали європейські країни і інші країни світу. Але тим не менш, рік був важкий, ми впали, ми були вимушені взяти борг і укласти програму з Міжнародним валютним фондом, і, безперечно, сума збільшилася, і ми так рахуємо, що десь на кінець року у нас буде 63% державний борг.
Період ковіду, період кризи, це якраз той період, коли треба брати гроші, і рекомендації багатьох фінансових установ про це говорять, що якраз необхідно збільшувати державний борг, аби потім його скоротити. Я абсолютно з вами погоджуюся з тим, що економіка повинна розвиватися. Я щасливий з того, що врешті-решт в цьому році те падіння промислового виробництва, яке було спричинено вашими діями, врешті почалося відновлюватися. Дискусія просто на години. Вибачте, такого часу у нас немає. Артуре, вибачте мене, будь ласка, ні. Тут будемо ми модерувати цю дискусію. Вибачте. Так, одну хвилинку, Артуре. Ні, все. У Нестора Івановича було одне коротке запитання. У пана Гетьманцева коротка відповідь. Коротка відповідь у пана Гетьманцева. Відпускаємо далі. Є ще учасники ефіру, які просто не мали ще слова. Дякую, пане Данило. Будь ласка. Я відповім пану Артуру щодо електроенергії з Росії, Білорусі чи будь-звідки. Якщо вона дешевша, то хай вона буде, тому що людям потрібна дешевша електроенергія. Пане Несторе, питання, вибачте. А питання, пане Данило. Ну, по-перше, я вас перший раз бачу таким, вибачте, розлюченим. О, ну це вже краще. Дякую, пане Данило. Вітаю, добрий вечір. У мене питання. У мене тут з пані Оленою була дискусія з приводу того, чи можна використовувати гроші валютного фонду, чи були тому приклади фінансової історії відносин з МВФ щодо використання частини траншей МВФ на покриття видаткових витрат державного бюджету або щодо фінансування дефіциту. Чи були такі випадки? Тому що пані Олена сказала, що можна виключно для забезпечення золотовалютних резервів. Да. І друге питання. Я правильно вас зрозумів, що нам зараз, ну, ви вважаєте, що Україні треба брати нові транші заради зменшення навантаження на обслуговування зовнішнього боргу, тобто заради того, щоб цими грошима сплачувати попередні зовнішні зобов'язання? Нестор Іванович, я думаю, що ви знаєте відповіді на перше і на друге питання, і ви знаєте, для чого, власне, нам треба програма з МВФ. Нам потрібна програма з МВФ, аби інвестори в цінні папери, ті люди, які і організації, які придбають наші цінні папери як держава, отримали сигнал про те, що ми є надійним позичальником. І наші цінні папери, відповідно, стоїли б, верніше, відсоток для нас коштували б дешевше. Тобто ми платили б менше відсоток за обслуговування цих цінних паперів. Тому це основна мета Міжнародного валютного фонду. А так, дійсно, Олена права, як правило, кошти Міжнародного валютного фонду зараховуються до золотовалютного резерву, це стабілізаційний кредит, але як виключення ковідний рік програма між Міжнародним валютним фондом передбачала те, що ми отримали ці гроші до державного бюджету, на поповнення загальної частини державного бюджету і, власне, використали на ті цілі, які передбачені були державним бюджетом. Так, зрозуміло. Дякуємо дуже. Данило Гетьманцев був разом з нами. Це народний депутат України від фракції «Слуга народу». Дякую, що долучились до нашого ефіру. Є ще учасники ефіру, які не мали слова. Наприклад, пан Тарас. Пане Тарасе, да, давайте поговоримо. Знаєте, є от так... про що? Те, про що сказав пан Гетьманцев. Ми йдемо до того, аби повністю відмовитись від співпраці з Міжнародним валютним фондом в контексті того, що ми б більше не брали кредити. Про це свого часу міністр фінансів говорив. І навіть терміни назвав 2024 рік. Точно у нас такого не Але зараз скажу... ситуація дуже складна. То це бажане за дійсне. Хто сказав, що складна? Ну, давайте почнемо по фактах. Там, да. Знаєте, в народі є таке прислів'я «дешева рибка, погана юшка». Там, да. То коли говорять, що щось дешеве, то значить щось погане. Там, да? Тому що, на відміну від інших часів, коли ми співпрацювали з МВФ, коли нам дійсності потрібні були гроші, це була криза там в 99-му році, реструктуризація пройшла, і потім у нас було економічне зростання, Кучма там цим займався. У нас в 2008 році, коли Тимошенко дали без таких драконівських умов гроші, там 10 мільярдів, а потім 3 мільярди вже Азаров добирав. У нас відрізняється ситуація 2014-2015 року. Ми віддали частину нашої державної машини в руки спекулятивного капіталу. Скажу чому. Там, да?
ніколи в житті там, да, Національний банк говорить, такий буде незалежний. Куди вже незалежніше? Він не кредитує, вони завищили нормативи щодо кредитування реального сектору економіки, який створює робочі місця, який працює на створення робочих місць. І все, у нас гроші обертаються в фінансовому секторі. Жирнішують у нас спекулянти, які СМІ купують, партії і так далі. Там, да. Далі. Спекулятивний капітал заліз в Міністерство фінансів. В цю зимку випускалися євробонди. Під 7% Україна випускала. Вірменія, країна, яка тільки пройшла війну, 2-3 мільйони у неї населення приблизно, під 3% взяла. Корупція залізла сюди, яку, на жаль, ніхто не борить. А чому не борить? Я не є адвокатом пана Зеленського, але ситуація з корупцією 50 на 50. Знаєте чому? Тому що це відворожений реформатор, у мене інших слів немає. Сформували НАБУ, сформували САП, і коли починають задавати питання, кричують посольства, починають забивати, так а що у нас з корупцією? Не щіпайте НАБУ, САП, вони роблять. Так що вони роблять? Нічого не відбувається. Далі, стосовно того, ми повинні розуміти, що треба повертати суверенітет в економічну політику. Достатньо от зараз є законопроект про локалізацію виробництв. Я вважаю, я знаю, що слуги це підтримують, це дуже правильно. В державних закупівлях у нас щорічно вимивається через лобізм, в тому числі іноземців, 10 мільярдів на рік. 10 мільярдів на рік. Тобто ви порахуйте просто гроші. Достатньо ухвалити цього законопроекту для того, щоб не потрібні ніякі гроші були. Тому що гроші будуть залишатися країни. Зараз йде шалений тиск іноземних посольств, які не хочуть цього ухвалювати. Вони завжди нам говорять, що їм вигідно. Тому давайте будемо теж об'єктивні стосовно цього. МВФ, давайте будемо щось відверті. МВФ нам потрібне було в 2014-2015 році, коли був шок, в дійсності війна. Коли у нас був скорочення різке експорту, зараз такої ситуації немає. Правильно було зазначено, Національний банк зараз викуповує валюту, тому що зросли ціни на наші експортні товари, йдуть активно в країну гроші. І тому говорити, що зараз нам потрібне МВФ, я з паном Гетманцем не погоджуюсь по його економічних питаннях, але правильне питання задається. Що значить судова реформа, і будуть сидіти якісь незрозумілі міжнародні експерти, будуть визначати, хто є хто. Це антиконституційно, просто антиконституційно. А НАБУ, наприклад? А НАБУ у нас це активісти, які створювали цю НАБУ, а тепер ходять його, захищають. Роботи немає. Створили вже Вищий антикорупційний суд. Робіть чого? Нічого немає. Прослушку вони беруть постійно, всіх слухають, нічого справ немає. Тому в даному випадку повинен бути повернуто в першу чергу національний інтерес і розуміння дякую того, що ми дуже повинні керувати економіку. Маємо змогу відповісти одразу після реклами. Ми повертаємось. Була коротенька. Да. Три хвилинки. Три хвилинки. Війна, ми продовжуємо говорити про те, чим загрожує Україні зупинка чи пауза у співпраці з Міжнародним валютним фондом. І зараз у нас на прямому зв'язку з нами радник президента Офісу президента Олег Устенко. Так, радник президента України, так, але я не бачу, чи є у нас... Чи є пан Олег? Так, пане Олеже, бачимо вас. Дякую, що доєдналися до нашої розмови. Добрий вечір, пане Олеже. Отже, давайте почнемо з основної, головної, ключової, напевно, заяви від представника Міжнародного валютного фонду, пана Джері Райса. Він сказав про те, що певний прогрес в перемовинах є з Україною, з урядом, так, у виконанні тих вимог, які раніше, або умов, не знаю, які були раніше пред'явлені. Але поки що транш ми не отримуємо, тому що ми все не зробили, те, що потрібно від нас. Тут пан Данило Гетманцев до нас в ефір включався і сказав про те, що є в цих вимогах деякі червоні лінії, які ми поки що не можемо перейти. Мова йде там про іноземців і так далі і тому подібне. Скажіть, будь ласка, з такими темпами, з такою динамікою виконання таких умов, чи отримаємо ми транш, про який ви нам казали в попередніх програмах, уже у вересні?
Ну, в базовому сценарії ми маємо отримати транш від Міжнародного валютного фонду навіть не у вересні, а до вересня поточного року. Чому це важливо зробити? Тут, бо треба формувати таку додаткову подушку безпеки. В вересні йдуть достатньо значні виплати. Теж правда, що в нас були високі виплати і в березні цього року. Загалом, просто на всяк випадок нагадаю вам, що ми 600 мільярдів гривень за внутрішніми і зовнішніми боргами виплачуємо цього року, і ці кошти, вони формувалися, боргові зобов'язання, протягом останніх 10 років. Що стосується нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, то дійсно вчора був брифінг з боку Міжнародного валютного фонду, там було 4 абзаци, які стосувалися України. Україна згадувалася просто в контексті взагалі світової економіки, світової економічної динаміки. І я б звернув вашу увагу на те, що там говорилося і з приводу того, що є вимоги і щодо посилення інституціоналізації Національного банку України, посилення його незалежності. Ну, скажімо, зараз в Раді перебуває на розгляді питання щодо обмеження можливого конфлікту інтересів в тому випадку, якщо ти був в Раді Національного банку України, то певний період часу ти не можеш претендувати на керівні посади в Національному банку України. Я вважаю, що тут ми саме в цьому зацікавлені і немає жодних проблем для того, щоб депутати підтримали цю законодавчу ініціативу. Стосовно, теж було сказано, стосовно нашого бюджету на наступний, на 2023 рік. Ні, я питав, пане Олеже, чи буде транш у вересні, стосовно, про що ви, зокрема, в тому числі говорили, з урахуванням тих вимог, які вже зараз є. І перерахуйте, будь ласка, що готова Україна зробити для того, щоб отримати ці гроші? Що конкретно по пунктам? Будь ласка. Перше те, що ми готові вже зробити, і те, що майже вже підготовлено, це те, що стосується підвищення незалежності Національного банку України, як я сказав, законодавство зараз знаходиться на розгляді Верховній Раді. Друге, наше Міністерство фінансів перебуває на зв'язку з Міжнародним валютним фондом стосовно бюджету на наступний рік і на 2023 рік. Там мова йде про дефіцит державного бюджету та про можливість його фінансування. Зараз м'яч дійсно знаходиться на нашому полі Верховній Раді України, і там мова йде про те, що буде скорочення видатків чи ні? Таких. Мова йде не про скорочення видатків, мова йде про скорочення дефіциту. Видатки не будуть скорочуватися, бо ми прогнозуємо зростання і в цьому році, і в наступних двох роках. А на фоні, коли економіка знаходиться на позитивній зростаючій динаміці, ми можемо дозволити собі і збільшення, в принципі, бюджету, і збільшення видатків державного бюджету, бо зростають і доходи. Мова йде про те, що треба зменшити дефіцит державного бюджету. Те, що зараз знаходиться на розгляді, це стосовно антикорупційної архітектури і законодавства, яке стосується судової системи. Але це не вимога Міжнародного валютного фонду. Це обіцянка, яку давали в принципі в період виборчої кампанії в Україні майже всі політичні сили, і давала такі обіцянки і Слуга народу, і президент України. Судова система і реформування судової системи – це одна з обіцянок. І теж треба розуміти, що для того, щоб розвивати економіку, треба захищати права власності. Захищати права власності треба мати якісну судову систему. І з цієї точки зору я не бачу тут жодного протиріччя в тому, що ми маємо обговорювати це. І це дійсно може дати додатковий поштовх для розвитку економіки України. Я б теж звернув би вашу увагу, що в кінці свого виступу представник Міжнародного валютного фонду Гері Райс, він сказав, що «we are engaged with Ukraine». Ми заручені з Україною. Не знаю, як правильно сказати з точки зору економічної. Ми дякуємо дуже. Зрозуміла думка. Просто вона буде розлога, ми це розуміємо. А час ефірно обмежений, і учасники ефіру тут фізично присутні в студії. Тому дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Олег Останко був з нами. Це радник президента України з економічних питань. Пан Нестор Шуфрич. Так. Госпожа Елена, я ніколи собі не дозволю сказати, що ви врете, тому що ви жінка. Если бы то, что мне наговорил мужчина, он бы уже ответил абсолютно по-другому. А теперь послушайте, пожалуйста, меня. Вы несколько раз проявили свою некомпетентность и ввели в заблуждение людей. Первое,
ваша некомпетентность в том, когда вы говорили, что деньги МВФ не могут быть использованы для финансирования расходной части бюджета. Примеры тому были в 2008, в 2009, как минимум в 2014-2015 годах, если я не ошибаюсь, в прошлом году. То есть это не исключение, а это нормальная практика размещения денег МВФ и привлечения их для финансирования расходной части бюджета и покрытия дефицита бюджета. Это первый тезис. Второй тезис. Вы сказали, что при Януковиче президенте взяли 15 миллиардов долларов у России. Это неправда. Домовились. Взяли 3 миллиарда из 15-миллиардного транша, а 12 миллиардов не взяли. А вы знаете, правительство, которое отказалось от работы с МВФ и в течение 3 лет не взяло ни одного цента. Знаете, какое это было правительство? Это было правительство Азарова при президенте Януковиче. При президенте Януковиче в июле 2010 года был предоставлен транш в 1,25 миллиарда долларов еще по договоренностям с Тимошенко. Хочу напомнить, что только в мае 2010 года Янукович стал президентом и сформировали новое правительство. То есть фактически этот транш еще был обеспечен действиями правительства Тимошенко. И в декабре этого же года был предоставлен транш в 1 миллиард долларов, а остальные транши были привязаны к поднятию тарифов. Внимание! К поднятию тарифов. И когда правительство Азарова и Януковича, и я имел честь в этом правительстве работать, отказались поднимать тарифы для населения, показав, что у нас есть собственный газ, который может обеспечить потребность наших граждан, нам отказали в финансировании, и программа МВФ была разорвана. И мы возвращали долги предыдущих периодов, знаете, за счет чего? За счет роста ВВП. У нас из года в год был рост ВВП. И за счет увеличения значимости экономики мы имели возможность рассчитываться по обязательствам, которые взяли на себя в правительстве Тимошенко и другие предыдущие правительства. Я заканчиваю. Так вот, я бы очень хотел, когда вы говорите о чем-то банкротстве, будьте очень ответственными и повторите те параметры, которые были в 2013 году в экономике и в бюджетных отношениях Украины. И после этого оскорбляйте людей, которые действительно добились наибольшей стабильной ситуации финансовой и экономической. Да? Как, как это вам не странно будет звучать, это было правительство Азарова Януковича. Точку зору эксперта. Точку зору эксперта, одну хвилинку. Але сто я хотів би 30 секунд. Це неймовірно. На захист. Так, дійсно, Янукович не брав гроші Міжнародного валютного фонду, але палив резерви Національного банку. Вони радикально зменшились. Не адвокат влади, але зараз резерви збільшуються. Але навіть сьогодні був нуль. Навіть сьогодні резерви, якщо не помиляюсь, тільки десь нещодавно повернулися до тих резервів, які залишились від Януковича. Які ви проїли, бо у вас резерви впали нижче 10 мільярдів, зараз вони вище 30. Ніхто нічого не проїдав. Нестор, ви чудово розумієте. Нестор, у нас так не зростання, можна. Цифри, зростання, ВВП, зростання ВВП з року на рік було від 3 до 5%. 0% в 2012-2013 році. 0% зростання ВВП. 2 роки поспіль, за ваших часів. Сотні мільярдів гривень. Бо там крали. Яка була корупція? Шалена, бо там крали. Стоп. А Артур, можливо, просто не давали через, що ви кошмарили опозицію і відносилися недемократично до цього. Можливо, через те, що були проблеми з судами. Я можу відповісти? Можливо, так. Артур, при слові від Порошенка, слово «корупція» я слушати не хочу. Нестор Іванович, знаєте, я вам скажу наступну річ. Давай. Що 2 роки сотні слідчих, витрачаючи сотні мільйонів, риють, вже шахти вирили, мабуть, глибше, ніж українські шахтарі. Нічого не можуть довести. А знаєте чому? Тому що не треба брехати. Артур, коли представник Порошенка говорить о якійсь корупції, то це викликає у всіх сміх. Це перше. Да. К сожалению, к моєму глибокому сожалению, Зеленський не способен посадить вас даже за явную коррупцию, это уже была не коррупция, Артур. То, что вы делали на войне,
То, что вы делали на крови, вот. Это уже было мародерство. Пришли уже московские темники, супер. Ну, конечно, супер. Конечно. Только давайте мы говорим, Артур, только я говорю, что вы крали на крови и на войне, это уже московские темники. Поэтому, Артур, бельмо на глазу у Путіна і у вас, ти що армію відновили? Да, пані Олени просто апелювали. Артур, ви армію розрушили в перший рік приходу к власті. Пане Несторе, при всій повазі, це просто не тема нашої програми. Вибачте, пані Олена далі. По армії є об'єктивний показатель. Називається, якщо не вважають, force power, який определяє індекс мощі государства. Так от, в начале 2014 года он был, в конце 2013 года он был, мы были на 21 месте, а уже через год на 29. Поэтому, пожалуйста, если вы не верите мне, вы вынуждены верить международным экспертам. Поэтому, Артур, давай. Шановні друзі, вибачте, будь ласка, сьогодні це не тема нашої програми. Ти мені розкажи про катера з Ленінської кузні, які плили непонятно куди, з непонятно якою броньою. І сьогодні ці теж не можуть до цього докопатися. Прекрасною броньою. Пані Олена Шуляк далі продовжує наш ефір, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Ми тобі не про корупцію. Вибачте, будь ласка, ми говоримо про МВФ. 18 грудня 2013 року прем'єр-міністр на той час пан Азаров говорить, що очікує Україну. Відповідь очевидна – банкрутство та соціальний колапс. Таким чином, вибачте, я вас не перебивала. Ви 14 рік назвали, це неможливо. 18 грудня 2013 року. Добре, і так, пане Несторе, якби я була чоловіком, я би з вами також говорила по-іншому. 18 грудня 2013 року тодішній прем'єр-міністр, обґрунтовуючи можливість взяти в Російської Федерації 15 мільярдів доларів, говорить про те, що країна знаходиться на стадії банкрутства. До чого це привело, ми вже всі бачили, але сьогодні не про це. Дійсно, всі борги і зовнішні, і внутрішні нам, як країні, потрібно буде повертати. На сьогодні в нас економічна ситуація не є поганою. У нас резерви на сьогодні сформовані більше, ніж 27 мільярдів доларів. Ніхто не говорить про цифру минулого року, але бюджет 2020 року був перевиконаний на 54 мільярди гривень, незважаючи на те, що... Олена, ні, ти перепутала. 20-го не був перевиконаний. Після секвестру. Ви ж про це говоріть. Я хочу сказати про те, що на сьогодні, з одного боку, економічна ситуація, в якій є наша країна, вона така, що можна обійтися без грошей МВФ. Але є інша річ, до траншу МВФ прив'язані ще угоди, які пов'язані зі Світовим банком, з Банком європейського розвитку, з довірою міжнародних інвесторів. І давайте визнаємо чесно, ті реформи, які ми повинні зробити, ми їх робимо точно не для партнерів, ми їх робимо для своєї країни, для того, щоб вона якнайшвидше економічно могла зробити певні речі і економічне зростання все ж таки б у нас відбулося. Тому те, що запланувала на сьогодні Верховна Рада, ми це обговорюємо і на фракції зараз, у нас є список з усіх відповідних необхідних законопроєктів. Звичайно, ми їх будемо максимально ухвалювати, незважаючи на той поправочний спам, який зараз опозиція нам готує там в повному такому букеті. Ви звинувачення дуже серйозне. Репліка. Я вас прошу дуже. Я чим швидше тоді мені можу сказати, тим швидше репліка закінчиться. Два рази в історії України от официального лица, руководителя правительства, прозвучала угроза возможных срывов платежей. Это было в 2000 году, когда перед встречей с Парижским клубом допустили возможность дефолта. Что получили в результате? Мне меньше дают говорить. Извините, так что получили честно в результате? Вы помните? Очень сильную реструктуризацию всех внешних обязательств. Тогда мы получили очень хорошие условия по розсрочці вже взятих рані на себе. У Росії у нас глибоко девальвація. Давайте спитаємо наших телеглядачів, чи хочуть вони повернути Азарова? Я просто не хочу, щоб на адресу ведучих лунали заяви про те, що хтось більше говорить, хтось менше. Вибачте, будь ласка, пане Несторе, можете завершити свою думку? Якщо не будуть перебивати, то я закончу. Безумовно, але просто, ну, ми ж маємо розуміти. Встреча Мітюкова в Лондоні, где он добился реструктуризации требований кредиторов так называемого Парижского клуба. Было. Результат был. Теперь то, о чем говорил Азаров. Я вспомнил эти слова. Хочу вам напомнить. 18 декабря 2013 года. Горит Майдан. Поджигают людей. Что делают в это время регионы? Регионы перестают платить налоги.
И огромный возникал дефицит. И чтобы избежать коллапса, Азаров сделал такое превентивное заявление. При этом все прекрасно понимали, что резервов в государстве более чем достаточно. Это был его маневр, который увенчался успехом. И привлеченные 3 миллиарда долларов помогли избежать любых финансовых и бюджетных катаклизмов, чем, кстати, воспользовалось уже правительство. Если все понятно. Спасибо огромное. Думка, спасибо большое. Да. Дозволите, давайте повернемося до МВФ. Теж надамо слово. Зрозумійте, якщо забрати зараз в Україні цього року взагалі всі гроші МВФ, насправді в нас будуть проблеми. Вже восени в нас будуть проблеми з бюджетом. На щастя, і тут маємо заспокоїти глядачів, які зараз нас дивляться і, напевно, дещо дезорієнтовані нашою дискусією. Цього року МВФ дає всім країнам-членам загалом 600 мільярдів доларів фактично без умов. Тобто не під якісь умови, не під реформи, не під що. Просто безкоштовні гроші всім. Це пов'язано з тим, що найбідніші країни світу дуже проблемно проходять ковід. Там в Судані, в Сомалі реально великі проблеми. МВФ не може дати гроші тільки їм, дали гроші всім. Нам перепаде 2,7 мільярди доларів. І цього, в принципі, достатньо, щоб закрити всі наші бюджетні потреби цього року. Просто так перепаде? Коли? Просто так перепаде. Це додаткові кошти. Це поза рамами програми. Це поза межами програми. Ми таке саме очікувано десь... в 2009 році отримали за уряду Юлії Тимошенко. Очікувано десь наприкінці року. Тобто, фактично, наші бюджетні питання цього року закриє якраз МВФ. І тут маємо їм подякувати за те, що вони таку програму запустили. І ці гроші будуть спрямовані в золотовалютні резерви, чи куди ми заважаємо? Дивіться, вони підуть в бюджет. Це на бюджетні, це на підтримку бюджету, тому що ці найбідніші країни просто вакцини на це мають купити. Окей, там, де голод, там, де немає на що купити. Але питання в іншому. Якщо ми ці гроші не використаємо розумно і не в цей час не будемо продовжувати співпрацю, в нас наступить 22-й рік, коли нам вже МВФ, ймовірно, буде конче потрібний. Тому що, нам, в принципі, в світі назріває залізінфляційна криза, якою нас теж накриває вже, в нас інфляція вже під 10%. Ймовірно, вона завершиться тим, що центральні банки розвинених країн підвищать свої ставки відсоткові, зроблять гроші дорожчими, гроші стануть дорожчі для нас. І фактично, якщо ми на той час не будемо вже фінансово зовсім сильні і спроможні, в нас не буде проведено достатньо реформ, ну ми знову підемо до МВФ. Без варіантів, тому що пане просто Кукта, можна не дуже буде коротке запитання, гроші. І пан Тарас відреагує. Дивіться, як така країна, яка ви настільки грошей, в якій є такі зобов'язання фінансові перед Міжнародним валютним фондом, я не спеціаліст, вибачте, можливо, за дурне запитання. Вчора рішення уряду 6 мільйонів доларів з Судану. В рамках нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом, за нашою квотою. Як таке можливо? Ну, це добре, прекрасно допомагає. Ну, дивіться, в них для найбідніших країн світу, ми ж не найбідніша країна світу, ну, ми не Судан, в нас люди на вулицях від голоду не будуть. Але це українські гроші, які йдуть? Да, вони, це, ну, Україна просто член МВФ, всі члени МВФ це голосують. Наша квота 6 мільйонів. Все ж детально було розказано в цій студії вже. Тобто це загальне списання для найбідніших країн світу, щоб вони могли купити вакцину і щоб там ковід просто. Але зауважу, що, дивіться, тут МВФ нам знадобиться в майбутньому. Пан Савченко насправді абсолютно вірно і коректно все описав. Я працював з Лешиком Бальцаровичем, який керував Польщею, коли вони провели одну програму МВФ на початку 90-х, успішно, і, в принципі, з тих пір вона їм не потрібна. І, в принципі, це саме те, що потрібно зробити нам. Ми можемо виконати програму, потім піти далі, зробити реформи, які вже самі вважаємо за потрібне, і ніколи більше до МВФ не повертаємося. Наша проблема в тому, що 30 років, замість того, аби один раз це зробити, ми займаємося бозна чим подібним до того, що які дискусії в нас в цій студії відбуваються, але не тою роботою, яку треба один раз зробити. Зрозуміла позиція. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, через питання так до вас звернуся, тому що ми забуваємо про те, що у нас колосальний державний борг 91 мільярд доларів. Якщо порахувати на кожного з нас, з вами, на вас, на мене, на вас, то кожен з нас винен 59 тисяч гривень. Ні, ну, дивіться, вже. Дивіться, державний борг – це нормально. Питання в тому, а наскільки як він стосовно ВВП, його співмірність, так? Наскільки він розтягнутий в часі і так далі, наскільки є велике навантаження до бюджету для того, щоб розвивалася економіка. Тут питання не в боргах, в дійсності. Тут Павло досить гарно сказав, там, та? Інфляція в розвинутих країнах. Там, та? Тобто розвинуті країни нам розповідають через МВФ і всю цю тусовку, там, та? Що не треба друкувати гроші, не треба помічати,
пом'якшувати не треба пом'якшувати, давати кредити для бізнесу. Самі надрукували гроші. Тепер нас накриває інфляція, яка ось 5%, 10% інфляція. Це в тому числі. Ми можемо. Я тебе не перервав. Давай далі. Я розповідаю, що виробляю, чому важливий Національний банк. Національному банку зараз зайва ліквідність 200 мільярдів. 200 мільярдів. Ще раз, це 10 мільярдів доларів. Не кредитую економіку, тому що в тому числі через те, що фінансовий сектор у нас зараз працює на спекулянтів, вони крутять гроші в ОВДП. Далі, я вже сказав ситуацію з Мінфіном. Спробуйте зараз написати скаргу в НАБУ. Скажуть, ні, ми нічого не бачимо, тому що у нас створили нову, знаєте, систему корупції, яка вже зав'язана в тому числі на наших так називаємих міжнародних партнерів, які нічого не бачать. І в Нафтогазі вони нічого не бачать, коли Коболєв їздить, витрачає гроші за кордоном на лобістів, на себе і так далі. Вони нічого не бачать. Далі, я тут був трохи адвокатом Зеленського стосовно 4-го кварталу 20-го року. Чому провалився тоді 4-й квартал? Через те, що був Національний банк, який обвалив гривню стосовно долара. Пам'ятаєте курс 24? Рухнули, ну 19-й, вибачте, 19-й, коли Гончарук, ви там працювали. В 19-му році обвалили курс долара. Чому? Тому що вони почали завлучати спекулянтів. Не підтримували стосовно бюджетних параметрів, які закладені в бюджеті. В результаті обвалився експорт, у нас провалився 4-й квартал, обвалилися доходи бюджету. Чому? Тому що Національний банк, коли тут говорить, смолі, реформувати, слава Богу, що вигнали. Правильно зробив Зеленський, що його вигнав. Тому що, але зараз, дивіться, зараз поки що не дуже змінилася теж політика Національного банку. Вони правильно дають до більш-менш довгострокові гроші, по 5 там рефінансування, по 5 років, але під що дають? Знову під спекуляції ніхто, Національний банк, не займається кредитуванням. Ніколи у нас не було, щоб політика Національного банку не стимулювала кредитування. Я пам'ятаю, я спілкувався з чиновниками часів Кучми і так далі. Все у них було так. Ми знаємо, які банки чим займаються. Ти кредитуєш, ми тобі даємо гроші. Зараз ніхто цим не займається. Спекулянти у нас жирнішують, вони нам розповідають, як у нас все добре, розповідають, що потрібні МВФ і так далі. Реальний сектор у нас, на жаль, закликав в підтримку. Дуже цікава думка. Два слова, дивіться. От тут пан Кухар казав, що так, інфляція накриває великі економіки. Чому? Тому що всі свої дірки вони закривали дуже потужною емісією. І Трамп, і Байден, і нова програма на 6 трильйонів. І рано чи пізно мала би почати інфляція. І дивіться, як мудро діє Федеральна резервна система. Замість того, щоб піднімати облікову ставку до 5-6%, вони кажуть, ми чіпати не будемо. Тому що ми вб'ємо нашу економіку. Три крапки поставимо тут. Наступна частина розмови про газ і тарифи. І долучимо Валентина Землянська, який тривалий час поруч з нами. Почнемо цю частину зокрема з цієї теми. Залишайтеся. Всім ще раз добрий вечір. Триває безперервно прямий ефір телеканалу НТН. Ток-шоу «Мир чи війна?». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Тема програми «Забута місія. Рік без грошей Міжнародного валютного фонду». Незважаючи на те, що МВФ нам поки грошей не дає, тому що ми не виконуємо, не робимо певні реформи, все ж таки деякі ми провели і відчули на собі. Це ціни у платіжках, ми побачили, наскільки вони зросли, і ми порівняли, наскільки наші доходи зросли. Я просто вам озвучу та цифра, щоб продовжити нашу дискусію. Це офіційна статистика. За останній рік ціни, тарифи на комунальні послуги зросли на 56%. Вдвічі більше стали українці платити за
за всі комунальні послуги, тобто вода, і газ, і електрика, все. Зараз у нас ринкові ціни встановили від 7 до 13 гривень по всій Україні. Невідомо, в кого яка буде. З 1 липня обіцяють, прогнозують, що у нас подорожчає і електрика. І станом на сьогодні 74 мільярда гривень українці заборгували, бо нема чим платити. Ось так. Єдина от, причина. От така от класна у нас статистика. Подивіться зараз, будь ласка, до речі, зверніть увагу на ось цю графіку. До пана Валентина Землянського, експерта з питань енергетики, будуть запитання. По-перше, добрий вечір, пане Валентине. Добрий вечір. Дякую, що ви сьогодні з нами. Давайте поговоримо, зокрема, ось про цей аспект в контексті співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що пан Шмигаль раніше казав про те, що, ви знаєте, залишаються у нас деякі проблеми, які ми не можемо поки що усунути з МВФ. І одна з них – це якраз регуляція. Те, що було зафіксовано, так, ми зафіксували ось ту ціну, здається, 6,99, так, вона такою була. В березні, до кінця березня, от діяла така ціна. Після цього стався, так би мовити, вільний ринок, і здавалося б, що жодних умов після цього у Міжнародного валютного фонду виникнути не могло б. Якщо я нічого не наплутав, я не знаю, виправляйте мене. А як же так вийшло фактично? Галочку можна ставити? Якщо ми беремо останній меморандум з Міжнародним валютним фондом, який підписувався в 2020 году, то ми обіцяли ринок з августа 2020 року. Так. Соответственно, ніяких планок правительство 6,99 встановлювати не могло. Так. Ні в феврале, ні в марті. Це формально, а не формально ще в январі і апрелі. Когда вдруг все трейдеры как бы на рынке, раз, и у всех 6,90. Ну вот бывает. Але це було зроблено, правильно я розумію? Да, ну это было сделано. Окей. Это было, то есть это напрямую противоречило как раз всем тем обязательствам, которые брала на себя Украина. По большому счету, формальный выход нашли на сегодняшний день, то есть вот этот длительный там годовой контракт, 7,99 не у всех. У меня, например, в платежке 8,70. Это пока только цена газа, да, мы не считаем с вами еще распределение, да, которое может... Но оно сейчас не колеблется, тоже его установили как бы верхнюю планку, гривна 79, то есть по всей Украине. Та же самая история будет и с электроэнергией, по большому счету, с 1 июля. Я так понимаю, что помимо роста тарифа, там еще будет раздел счетов. Может, Валентина, господин... то, чтобы... Щоб просто закрити це питання. Питання енергетики, газу для МВФ зараз на цю секунду закрите? Ну, я думаю, как бы для них вопросов быть не должно, потому что формально можно найти любые комбинации. Но опять же таки, формально мы могли с вами говорить как минимум в газе о совершенно других ценах, если было бы желание формировать цену от цены на НАК «Нафтогаз Украины», то есть учитывая наличие газа собственной добычи. Нас за рога в 2015 году принимать третью энергодирективу никто не тащил. И прописывать рост цен на газ в меморандуме с Международным валютным фондом тоже, брать на себя подобного рода обязательства. Это же мы в любом меморандуме, мы обязуемся, не МВФ требует, а Украина обязуется. Вот мы обязались как бы вот этот галопирующий рост цен устроить как бы в течение 7 лет, подняв десятикратно, но вот как бы привязавшись к европейской бирже, оно еще и выше. Если бы мы сейчас шли по уровню европейских цен, мы бы получили цену там 12, 13, 14 гривен, а не 7,99, как мы сейчас с вами обсуждаем, и ситуация пока меняться не собирается. Потому что, ну, как бы биржи отыгрывают историю прошлогоднюю с ковидным падением потребления и холодная зима, пустые хранилища, как бы плюс игры с поставками газа. «Газпром» тут не отказывает себе в удовольствии, так сказать, вернуть то, что потерял в прошлом году. Дякую. Пані Олена, от нас зараз дивляться глядачі, якщо ви звертали увагу, і перед ефіром ми у них запитали, які у них, власне, питання до вас, як до народних депутатів, ви як влада, то тому, напевно, що до вас запитати. Запитання, так от Роман з Черкас питає, чому тарифи ростуть, а рівень життя – ні. І чому ми танцюємо під дудку МВФ? І для багатьох українців вони витрачають на комуналку третину сімейного бюджету. От що, ну, їм практично, що робити? Давайте по порядку. Нема чим платити. На сайті Міністерства фінансів оприлюднений меморандум, який Україна підписала з МВФ.
Він переведений на українську мову, і можна, кожен українець може зайти і почитати, і там дійсно немає нічого про те, що будуть підвищуватись тарифи. Там йде мова про відкриття ринку газу, про риночні умови. До речі, ця умова перший раз з'явилася в меморандумі з МВФ ще в 2008 році, коли при Тимошенко була підписана угода на саму велику кількість грошей. Вона складала на той час 16,4 мільярда доларів. І якщо ми говоримо про ринок газу, звичайно, він впливає на тарифи. Але я хочу зазначити, що в цьому році ми бачили, як діяв уряд, коли, скажімо так, галопуючими такими темпами зростали тарифи, і уряд вводив певне обмеження для того, щоб українці сплачували прийнятну для них ціну. На сьогодні ми дуже хочемо, щоб запрацював «Нафтогаз» трошки за іншими правилами. Ми хочемо, щоб збільшувався видобуток українського газу. Ми хочемо, щоб була можливість все ж таки. Ми розуміємо, що український газ, він є дешевший, ніж імпортований. Ми розуміємо і дуже будемо робити все можливе для того, щоб для українців ціна не була навіть такою, як в 2018 році. Це було 8,55. І якщо навіть порівнювати з тими тарифами, які на сьогодні виросли, все одно вони є меншими, ніж тарифи в 2018 році. 8,55 – це було з розподілення. Если мы сейчас посчитаем с распределением, получим 10 гривен. Ну не надо ж людей дурить, я же вас не перебивала. Ну правда же. Ну люди ж платіжки отримують і все бачать. І що вони сплачували в 18-му році? І що вони сплачували наприкінці 20-го? Да, правильно. В 18-му була одна, а сейчас дві. Если дві сравнить, получится вище. Все. Нам статистика говорить, що за рік на 56% платіжка стала дорожча. Це ж ну не ми без маніпуляцій. Статисти ж це з маніпуляціями, рахують. Тому що мені здається, ви берете треба порівнювати опалювальний дані. Сезон і опалювальний це останні сезон. Останні дані статистика Держкомстату дивилася два дні тому. Я, офіційні за який дані. Квітень підказують мені редактори. Це офіційні дані. Треба порівнювати ціни, мені здається, буде більш коректно в опалювальний сезон, коли найбільші взагалі тарифи сплачують українці. Вони ж за рік порахували. Взагалі потрібно робити так, щоб витрати домогосподарств на сплату комунальних платежів вони не перевищували 15-20%. Третина. Люди кажуть, третина. На жаль, так, ми розуміємо цю проблему, вона була і в 13-му році, і в 15-му, і в 18-му. І немає ніякого іншого шляху, як підвищувати добробут українців через економічне зростання. Зрозуміло. Чому ж не робиться це? Да, риторичне питання. Мені здається, найбільша проблема влади зараз – це пошук простих рішень для складних проблем. Ціни на газ зависокі, ведемо швидко регулювання ручне. Так, це не задовільняє умови МВФ, добре, відмінимо ручне регулювання, будемо рухатися якимось іншим чином. Але чіткого плану і стратегії, яким чином зробити так, щоб люди, які нас бачать і всі інші, справді могли сплачувати ці платіжки. Такої системної програми немає. Вже рік уряд не спромігся розробити програму економічного зростання. Вже рік ми не розуміємо, куди має рухатися країна для того, щоб не платіжки були маленькі, а для того, щоб люди заробляли більше. Тут є три напрямки, в яких потрібно працювати зараз, і фракція «Голос» має напрацювання з кожного з цих напрямків. Перше – це підвищення добробуту громадян. Яким чином це має відбуватися системно? Звичайно, важливим є боротьба з олігархами. І не таким законопроектом, який вніс зараз президент, який насправді не змінює фактично нічого, а великою системною програмою, яка дійсно зможе подолати монополії, яка дійсно зможе подолати концентрацію капіталу в одних руках. Друге – це енергоефективність. Це те, на що звертається мінімальна увага. Але ж ви знаєте, який кубометр газу є найдешевший? Це той, який був невикористаний, за який не треба сплачувати. Зараз влітку чудовий час для того, щоб інвестувати в енергоефективність і домогосподарств, і різних установ, для того, щоб коли прийде опалювальний сезон, ці платіжки зменшувалися не за рахунок гроші ціни. Де взяти на це? В цьому році в бюджеті було виділено мінімальна кількість грошей на енергоефективність. Я ж про це кажу. Зараз мільйони, зараз співпрацюємо з місцевими радами для того, щоб гроші виділялися на енергоефективність на місцях. Ми пояснюємо людям, ми пояснюємо мерам, місцевим радам, що це їх власні інвестиції в свій добробут, тому що у влади немає зараз
зараз жодного плану по тому, як їм платити більше, як їм пережити зиму. Ми, коли підійдемо до осені, знову я вам гарантую, будуть питання, як пережити зиму. Так про це треба думати зараз, треба мати довготривалу, довгострокову програму, яким чином зробити так, щоб і одночасно в людей збільшувалися доходи, і в інвестувати гроші в енергоефективність всіх домогосподарств. От ви кажете про збільшення доходів людей. Ті ж самі Держстату дані за рік реальна, не середня, реальна зарплата зросла на 19%. Поруч з тим у нас платіжка зростає на 56%. Тобто ми чому це відбувається? Тому що немає заробляти, плану, немає візії, немає бачення у уряду, яким чином виводити країну зараз з кризи. Угу. Його просто немає, його не напрацювали. Зараз разом з представниками різних бізнес-асоціацій фракція «Голос» напрацьовує економічну стратегію України для того, щоб запропонувати її уряду, тому що він не спроможний цього зробити. Давайте в уряду і запитаємо. Пане Кухта, я не є представником. Ви є радником. Уряду звільнився, подав у відставку з посади першого заступника. Ви радник міністра енергетики. Просто рік тому, але від імені уряду я вам нічого коментувати не буду. Ми розуміємо все, але ви радник міністра енергетики. Тут просто звучали якраз заяви, які стосуються цієї царини, цієї сфери. То чому немає візії, чому немає стратегії, чому немає плану? Ну, я не готовий говорити про те, чому немає, чи є, чи немає візії. Я вам так можу сказати, що ми, якщо ми говоримо про опалювальний сезон, да, ну, є план підготовки до опалювального сезону, в принципі, звична штука приймається кожного року, в рамках нього ми рухаємося, там міністерство дивиться, щоб баланс ресурсів, необхідний для його проходження, дійсно був, і ми були готові його пройти. Стосовно МВФ та тарифів на газ, пан Валентин, в принципі, правильно все сказав. Дійсно, з точки зору вимог МВФ, ми зараз виконали ці вимоги, тобто система річних контрактів, які є ринковими, але на рік ви заключаєте контракт з фіксованою на рік ціною, вона працює, вона відповідає вимогам МВФ. Дійсно, ви навели ціни, я, власне, їх хотів озвучити, але ви їх навели там від 7,96 до 13 десь гривень. Так, більше так. В районі 7,96, є навіть «Нафтогаз» – це 7,96, є навіть одна компанія, яка постачає дешевше за «Нафтогаз». Це на Волині якесь дочірнє підприємство «Луцькводоканалу». Цікаво. Тобто, ну, ця система розгорнута є. Я не хотів би, щоб ви мене питали за стратегію діючого уряду. Знову ж таки, я не є їх прихильником, не є їх фанатом. Я допомагаю, коли держава мене просить, але я не хочу коментувати їхню економічну стратегію. Так, дякуємо. Пане Артуре, можливо, у вас є що додати. Як нам збільшити доходи українців? І чому вони весь цей час, в тому числі і за вашої влади, не зростали? Ну, дивіться, ну, по-перше, знаєте, от цікаво, коли кажуть, що хтось десь крав, то так крали, що економіка зростала, бюджет зростав, доходи зростали, зарплати зростали, прийшли, як то кажуть, чесні, все попадало. Промисловість почала падати, доходи падати, бюджет падати, дірки. І про те, що економіка впала і проїхалася чим там, обличчям по асфальту, це ж до коронавірусу було. Давайте просто не забувати, не треба все вішати на коронавірус. Тепер увага. Коли ми говоримо про економіку, то, ти знаєте, ну, дуже багато можна теоретичних вести, як то кажуть, бесід з експертами, але от я чесно вважаю, що ключове, думаю, це робочі місця. Робочі місця. Ти створюєш, чи зберігаєш, оце дуже важливо, тому що коли пан Шмигаль вийшов, сказав, ми створили 500 робочих місць, я йому сказав, пан Шмигаль, 500 тисяч. Я кажу, а ви взагалі знаєте, скільки вартує створити нове робоче місце в середньому? Він навіть цього не знав. 20 тисяч доларів. Гончарук казав про мільйон робочих місць. Я просто взяв, перемножив кожну одну цифру на іншу, сказав, де ви 10 мільярдів взяли зараз в бюджеті країни на створення нових робочих місць. Не це вам треба робити, треба вам зберігати робочі місця. Це в 6-7 разів дешевше. Тому ключове ось це. Після того зростання реальних заробітних плат і реальних доходів громадян. Оце дві прості речі, але вони прості, коли ми так говоримо. Це дуже складні речі. І тепер увага, коли ми переходимо вже, наприклад, до комуналки, до соціального захисту, то ви знаєте, ну, скільки вже можна підказувати оцій команді? Хлопці, є такий механізм, як субсидії. Ви можете його сварити, можете не сварити, але він працював. І от ми тільки що говорили, що виділялося більше 70 мільярдів гривень на піку, причому виділялося майже автоматично для того, щоб захистити тих, хто був неспроможний. Артуре, це добре, коли половина країни отримує субсидію? Ви знаєте, коли важкі часи, ну, це вимушена штука, так, і це добре. Але, увага, що зараз сталося? От ви наводите зараз цифри, що добробут
давайте так, м'яко кажучи, не зростає. Останні соціологічні дослідження кажуть, що 90% громадян потерпають від тарифів. Хтось там обіцяв знизити в два рази. 90% потерпають від підвищення цін. Але що робить нинішня влада? Вона не просто знижує субсидії, але вона ще створює додаткові бюрократичні бар'єри в ковід, щоб люди ці субсидії не могли отримати. Тому нові робочі місця, підвищення реальних зарплат і соціальний захист через субсидії тих, хто цього потребує. Дякуємо дуже. Всі матимуть змогу сказати в наступній частині програми. В наступній частині програми за рахунки повернемося. У нас це п'ята частина, це чи яка? В частині нашої програми ми вже традиційно підбиваємо підсумки до головної теми сьогоднішньої нашої з вами дискусії. Звучить вона так: забута місія, рік без грошей, чи справиться Україна далі без траншів МВФ. І, напевно, кожні гості і поради владі, і ваші пропозиції, що робити нам, як нам чи рухатися до МВФ, чи рухатися ставати самостійною, фінансовою, незалежною за можливості, чи можливо це. По черзі, напевно. Да, будь ласка, пане Артуре, ну давайте з вас почнемо. Ну, ви знаєте, ключове – це розвиток нашої економіки, це створення нових робочих місць і збереження якомога більше існуючих робочих місць, про що ми говорили перед цим. Ну, а що стосується ситуації зараз, з МВФ, без МВФ, я вам скажу, співпраця з міжнародними фінансовими організаціями сьогодні Україні необхідна. Зла вони нам не бажають. І вони просто звертають нашу увагу на ті реформи, які перш за все необхідні самим українцям. Це реформи і продовження судової, яку слуги зупинили. Це і реформа корпоративного управління, про відкат якої сьогодні говорять. Це і реформи, які стосуються децентралізації, про відкат сьогодні якої говорять всі мери, яких і гроші забирають, і повноваження, і так далі. Але, ви знаєте, в мене таке відчуття, що, на жаль, непрофесійність і недолугість тієї команди, яка сьогодні намагається впроваджувати, а точніше зупиняти ці реформи, до добра не доведе. Тому, як на мене, нам треба професійна і професійна влада, яку будуть поважати у світі. Зараз та влада, яка є. Да, так, пане Тарасе, будь ласка. Ну, дивіться. Не слухай, що тобі говорять багаті країни, а роби, як вони роблять там. Да? Так от, МВФ і гоп-компанія – це те, що вони говорять там. Да? В дійсності, за рецептами МВФ жодна країна не стала багатою. Так? Як, на чому стали всі країни багатими? Імпортозаміщення, протекціонізм, промисловість, захист нових центрів, не вільний ринок, як нам розповідають. Звідси висновок, звідки робочі місця, якщо у нас спеціально нам нав'язують, в тому числі, збільшення ціни на газ, коли у нас конкурентно спроможна стає промисловість. Там, да? Німеччина чому будує Північний потік? Тому що вона хоче зниження цін на газ. Нам вони розповідають, що підвищуєте, як у нас, для того, щоб ми не могли піднятися і побудувати економіку. Це стосується електроенергії і всіх інших факторів виробництва. Там, так? Тому менше слухайте, що нам розповідають, тому що в таких умовах, як нам, давайте підвищуйте, давайте Нафтогаз, який є монополістом, буде у вас драти три шкури, коли-небудь у вас буде добробут. Не буде в таких умовах добробут, тому що все буде викачуватися на зарплати, в тому числі так званим незалежним наглядовим радам, які невідомо там що роблять і так далі. Тому активна повинна бути промислова політика. Я вважаю, знов-таки, пріоритетним зараз для «Слуг народу» це закон про локалізацію виробництв у державних закупівлях. Жодного, наші виробники, жодного тендеру в Європі не змогли виграти. Тому що ти приходиш без співучасті якогось виробника. Приходиш туди, перше питання, скільки ти нам робочих місць створюєш там, да? Локалізуєш виробництво? Ні, до побачення. Те саме повинно бути зроблено у нас. І тоді ніяких МВФів нам не потрібно, і цих порад невідомих так званих реформаторів, які окей, працюють дякую. На інші країни. Пані Кіро. Рік без підтримки МВФ – це, перш за все, реакція на відсутність реформ. Що потрібно робити зараз владі? Дві конкретні речі. Перш за все, не ламати
ті реформи, які вже запущені, такі як реформа корпоративного управління, дійсно. Друге – це працювати над пакетом реформ, який вже існує, який треба взяти, вносити в Раду, робити, виконувати, для того, щоб ми перш за все повернули довіру. Довіру не тільки МВФ, а й інших міжнародних інституцій, які будуть продовжувати інвестувати в країну, які будуть збільшувати нашу репутацію в світі. Зараз репутація дуже низька, тому що ми говоримо одне, а робимо абсолютно протилежне. Ми руйнуємо те, що якимось чином вже працювало, і влада не робить цього жодних висновків, а замість того, щоб продовжувати курс на реформи, тільки показує ширми і імітацію їх. Нестор Іванович. А ви вспомнили, да? Хорошо. Могу говорить? Да, да. Спасибо. Вы знаете, вы вспомнили сегодня все. Сокращение золотовалютных запасов периода 10-13 года, за 14 мы уже никак не могли отвечать. Кто-то вспомнил, что не было роста ВВП. Да, действительно, рост ВВП 13 года по сравнению с 12 был аж 0,2. Но это был рост. И это было 184 миллиарда долларов. Сегодня, если я не ошибаюсь, 153. И в этих условиях, как говорите, крайне негативных тенденций, сократилось соотношение госдолга на 3% к внутреннему валовому долгу. То есть снимали обременение с государства. И что самое важное, при этом уровень заработных плат, реальная зарплата, была на 17% выше, чем реальная сегодня. В долларах она соответствует. Только доллар в 2013 году был несколько сильнее, чем доллар сегодня, даже доллар. А если мы будем говорить о пенсиях, так они и близко не стоят сегодня, как они были в 2013 году. А тарифы были, внимание, в 21 раз меньше в гривневом эквиваленте, а в долларовом эквиваленте в 4,5 раза меньше. И мы можем тут говорить о статистике, о развитии. И вообще, я удивляюсь, мы говорим, нам для того, чтобы получить очередной транш МВФ, надо реформировать систему корпоративного управления госпредприятий. Да это надо даже сделать без транша МВФ. Причем тут этот транш МВФ? Я вам только что показал, что период с 10 по 13 год, за 3 года, вот 11, 12, 13 год, не взяли ни одной копейки от МВФ. При этом погасили все внешние обязательства, извините, погасили все внешние обязательства, взятые действительно попередниками. Фамилии не хочу вспоминать. И при этом люди жили в совокупности в 6 раз лучше, чем сегодня. Вот я прошу вас, давайте уберем вот эти все графики, статистики. Сделаем так, чтобы люди получали такие доходы, чтобы могли без всяких субсидий выплачивать тарифы. Вот сделайте, Елена, хотя бы так, как было в 2013 году. А потом называйте нас банкротами, еще кем-то нас называйте. Сделайте так, чтобы люди ощутили такое внимание государства и понимание соотношения доходов и расходов, как это было в 2013 году. А потом оскорбляйте, умничайте и говорите. Украину зруйнували в 2013 році. Стоп, а теперь про Украину, подождите. Елена, это не ваша история. Не берите на себя грехи Порошенко. То, что вы уже превращаетесь в Порошенко. Уже нету Зеленского, нет за команды. Есть блок Петра Порошенко, в котором есть маленький Зеленский. Я не голосовал в 2019 году во втором туре за Порошенко. Я проголосовал против, я проголосовал за Зеленского. А теперь вижу, что убрав большого Порошенко, мы нашли такого маленького-маленького Порошенко в лице Зеленского. А вот в 2013 году Крим был Украиной, Донецк и Луганск был Украиной. Крим и зараз це Україна. Російські війська в Україні. Не про це мова, у нас бліц. У нас бліц. Вибачте, будь ласка, на фіналі. Далі, будь ласка, пане Сергій. Ну, трошки пожвавлення вже було, дякую. Я про більш нудні речі, одна хвилина є. Так. Про нудні речі, але цікаво. Так, цікаво. Дивіться, я згоден, що нема візії. Да? Чому? Нема візіонерів, брак візіонерів. Тому в управлінську еліту треба шукати справжніх візіонерів, але з освітою, з досвідом, і такі є в Україні в усіх сферах. І я думаю, це величезний резерв. Далі, було правильно сказано про робочі місця. Ну, це я робив статистику. Конкурентне спроможнє для всього світу робоче місце коштує 25-24 тисячі євро. Для того, щоб конкурувати в Україні, треба десь 5-10 тисяч євро.
щоб виживати, ну, 3-4, там, хабарі роздати за робоче місце на ринку, там, товар купити, 3-4 достатньо. Ми втратили за останній рік приблизно 1 мільйон робочих місць. І тепер як наростити їх? Дивіться, Федеральна резервна система, її ефективність оцінюється, знаєте чим? Числом робочих місць, які були створені за квартал. Логічно. За один квартал. У нас цільова функція Національного банку – абстрактна цінова стабільність, якої нема. І да. Тому треба міняти цільову функцію Національного банку. Сприяння економічному зростанню, створення нових робочих місць за умови цінової і фінансової дякую стабільності. Дуже. Дякуємо. Час, колеги. Оце конкретні рекомендації влади. Валентин Землянський. Тут був час, як в советському анекдоті. Все прогнило, систему треба міняти. Я вот поддержу абсолютно, то есть начинается, любая стратегия начинается с целеполагания, любая реформа начинается с этого, с определения терминов. Если вы говорите об энергоэффективности, никто не мешал Верховной Раде с 2015 года принять хоть определение энергоэффективности. У нас законодательно оно не закреплено. Я открою вам вот такую вот большую тайну. У нас энергоэффективность не закреплена. Виски закреплен, а энергоэффективность нет. Ну вот, вот так, вот с этого. А потом уже, собственно говоря, можно есть что предъявить, так сказать, слугам народа. Есть претензии. Но это абсолютно не означает, что они должны нести ответственность за все грехи. За субсидии, потому что когда в 2015 году подписывался меморандум с Международным валютным фондом, вы брали на себя, Украина брала на себя обязательство сокращать ежегодно количество субсидий. И в конце концов перейти на рыночное ценообразование, что выпало на долю слуг народа. Не надо сейчас рассказывать по поводу того, да, что они сократили субсидии. Вы шли к европейскому ценообразованию, к импортному паритету. Это час. Тоже было записано в 2015 году. И претензия к ним, что они продлили просто ту же самую политику, потому что голосовали против дякую этого. Дуже вот вся проблема. Абсолютно зрозуміло. Пане Кухта. Давайте зрозуміємо. 30 років тому ми та поляки були однаково заможними народами середнього рівня в Європі. Після повалу комунізму поляки в рамках програми МВФ провели швидкі реформи, потім завершує програму МВФ, завершує свої реформи. Зараз поляки – лідери Східної Європи, в 5 разів багатші за нас. Наші політики в цей час займалися демагогією, корупцією та відмовилися від проведення реформ. Ми тепер найбідніший народ Європи. Щоб це змінити, ми маємо елементарно, не вигадуючи ніяких велосипедів своїх, зробити те, що зробили поляки. Почати можна з того, щоб швидко виконати програму МВФ, потім провести ті реформи, які програма МВФ дійсно не забезпечить, тому що це примітивна бюрократична організація, і складні речі вони дійсно не вміють робити. І таким чином ми можемо наздогнати Польщу. Дякую. Абсолютно нічого, щоб нам не дозволяло це зробити, немає, окрім почули. Зрозуміло. Нашої власної політики. Пані Шуляк. Я не знаю, що відчувають наші телеглядачі, коли ми більшість програми сьогодні сварилися в ефірі, згадували, як ми там добре жили в 13-му році, там в 15-му, в 18-му. Тут сидять народні депутати від різних фракцій. І рецепт для того, щоб Україна була заможною багатою, він дуже простий. Просто потрібно йти і працювати, і виконувати свою роботу. Працювати в комітетах, ухвалювати законопроекти. Не кидатися один в одного оцими інколи недолугими термінами, а працювати на благо нашої держави. Ну, правда, в нас є дуже багато речей, які можна змінити, об'єднуючись, як, наприклад, сьогодні зареєстрований законопроект у Верховній Раді. 147 народних депутатів з різних фракцій і груп підписали законопроект, який стосується покращення реформи в будівельній сфері стосовно містобудівного контролю і нагляду. Тобто, якщо ми хочемо, ми можемо об'єднуватись. Дякуємо дуже. Дякуємо всім учасникам нашої ефіру. Хтось диктувати, і хтось має бути орієнтиром в цій країні, щоб і люди, і опозиція, і влада розуміли, який у нас курс і куди ми рухаємося. Ми дякуємо гостям нашої студії, дякую, що сьогодні прийшли. Це так, що «Мирча війна». Юрій Бібік, Катерина Лисенко. Дякуємо. 21:30 НТ. Наступна п'ятниця. Залишайтеся.